У розвитку закарпатського футболу сталася історична подія. Створено жіночу професійну команду «Минай». Вона виступатиме в першій лізі України і офіційно була представлена медійникам краю. Дійсно, це історична сьогодні подія створення жіночої команди на базі нашого футбольного клубу. Не є це нашою заслугою, це заслуга Асоціації футболу Закарпаття, Асоціації жіночого футболу Закарпаття. Вони цю команду сформували, створили, утримували. Зараз просто ми об'єдналися для того, щоб жіноча команда Закарпаття могла грати в першій лізі. Створення жіночої команди майстрів України є результатом реформаторського підходу і суттєвим кроком у подальшому розвитку обласного футболу. Ну, сьогодні є таке логічне завершення певного циклу реформи жіночого футболу на Закарпатті, який ми разом розпочали у 2020 році. А вже тоді було зрозуміло, що у команди є потенціал, була невелика кількість дівчат. Після глибинної реформи у нас є 4 вікові групи, які на системній основі в дитячо-юнацькій спортивній школі з футболу займаються і готуються до того, щоб можна було в подальшому продовжувати свою професійну кар'єру. Якраз сьогодні представлення професійної команди футбольного клубу «Минай» – це якраз є той останній пазл, який фактично закріплює всю цю реформу. Жіночий футбол дійсно на Закарпатті за декілька років зробив вагомий крок вперед. Якщо ми пам'ятаємо, ще пару років назад вони тренувалися ззаді спорткомплексу юності на резинових полях, практично без м'ячів, без екіпіровки. То сьогодні, завдячуючи різним обставинам і завдячуючи тому, що є в нас професійна команда, вони мають змогу виступати в чемпіонаті України. Футболістки теж раді такій історичній події. А тому охоче виходили для представлення в амплуа, для фотосесії. Клуб не ставить перед командою поки якихось конкретних високих завдань. Утім, гравчині вже мріють підвищитися в класі про високу спортивну кар'єру загалом. Команда у нас взагалі клас, атмосфера і мотивація є тренуватися, є до чого йти, є ціль. І ми хочемо грати на Україну, щоб ми були найкраща команда Закарпаття, ми хочемо прославляти Закарпаття, щоб постійно бути в центрі, щоб жіноча команда завжди показувала та доказувала те, що може бути, а не тільки чоловічий футбол. А поки для цього докладають вагомих зусиль. Ми за короткий час провели дуже, як кажуть, плідну роботу. Ми буквально за місяць зібрали дівчат. Це як дівчата, як кажуть, ми запросили дівчат як із Києва. Є в нас дівчата з Києва і з Харкова. Є, звичайно, наші вихованки з ОДУ США. Так, ми їх взяли, ну, пускай, як кажуть, молодь набирає опит біля таких дорослих і дівчат. Після презентації команда одразу приступила до тренувань. У ній є гравчині віком від 15 до 30 років, середній вік – 20 літ. Уже 3 вересня в чемпіонаті вдома жіночий «Минай» прийматиме Житомирське Полісся. А 24 вересня в 1/8 фіналу Кубка України зіграє з Криворізьким Кривбасом.